годинниках. Починаємо день із нової інформації. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. У Вашингтоні відбулася зустріч президентів України та США. Замість запланованих 45 хвилин Зеленський і Байден говорили понад 2 години. Довелося навіть терміново коригувати робочий графік американського президента і програму візиту українського. Під час розмови йшлося про реформи в Україні, протидію впливу Північного потоку 2, російську агресію на сході України та в Криму, енергетику і клімат. Говорили і про спільні оборонні проєкти, на які Білий Дім просто під візит виділив додаткові 60 мільйонів доларів. Український президент по завершенні перемовин в овальному кабінеті сказав, що не прагнув сподобатися, хотів радше зрозуміти співрозмовника і водночас теж бути почутим. Я не знаю, чи виникла хімія, складно сказати, але те, що замість однієї години зустріч йшла 2 години, говорить про те, що дійсно сторони зацікавлені в діалозі, зацікавлені в результаті цього діалогу. Я вважаю, що в цілому зустріч була в нормальній, продуктивній, не постійно в сонячній атмосфері, але в такому нормальному чоловічій розмові. Сполучені Штати залишаються твердо прихильними суверенітету та територіальній цілісності України перед російською агресією. Також ми підтримуємо євроатлантичні прагнення України, активізуємо комісію зі стратегічного партнерства між нашими країнами, а ще створюємо нову стратегічну структуру оборони і надаємо новий безпековий пакет допомоги на 60 мільйонів доларів. Одного українського військового поранив ворог на сході країни. Армійця доправили до лікарні, стан його здоров'я задовільний. Загалом минулої доби 4 порушення режиму тиші. Неподалік Золотого незаконні збройні формування атакували наші позиції з протитанкових ракетних комплексів. Біля Авдіївки застосовували ручні протитанкові гранатомети та міномети 82-го калібру. А поблизу Новозванівки противник вів вогонь із гранатометів і великокаліберних кулеметів. Крім того, на Луганщині армійці зафіксували ворожий безпілотник, який перетнув лінію розмежування. На атаки супротивника українські захисники відповідали вогнем. Грубі порушення режиму припинення вогню, зокрема обстріли противником регіону Авдіївки, обговорили напередодні на позачерговому засіданні тристоронньої контактної групи. Українська делегація вимагала від російської сторони припинити провокації. Нагадаю, 28 серпня ворог обстріляв промислову базу в Авдіївці, де перебувають українські військовослужбовці. База розташована біля 5-поверхових житлових будинків. Унаслідок обстрілу було поранено 8 армійців. На Прикарпатті 51-річний ветеран АТО підірвався на гранаті. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Вибух стався у квартирі 5-поверхового будинку у місті Калуш. У цей час у сусідній кімнаті перебував 91-річний батько ветерана. Він не постраждав. Звідки боєприпас у колишнього воїна, наразі з'ясовують правоохоронці. На фронті чоловік потрапив на фронт під час першої хвилі мобілізації, служив у 24-й механізованій бригаді. Слідчі розглядають 2 версії загибелі: необережне поводження з вибухівкою і самогубство. На даний час з місця події вилучено фрагменти залишки металічних частинок, які десь дають можу сказати, що це десь від граната. Ну, напевно, що так. Це попередньо, але всі повністю, що це було, дасть тільки експертиза. Я думаю, що скоріше тут зіграла така роль, як необережність з вибуховою зброєю. От, і десь щось видно, десь чи витягнув кольцо, десь чека трошки зійшла, і щоб не робити більше лиха, бо був батько так само в квартирі, то він може і ліг на ту гранату. Таке всяке могло бути. Українське небо під контролем. Стратегічні частини протиповітряної оборони провели навчання на півдні країни. Залучили потужні ракетні комплекси, що можуть уражати літаки противника на відстані сотні кілометрів. Йдеться про С-300, ОСА та БУК. Це так звані батареї керованих ракет для захисту цілих регіонів від ворожих повітряних сил та морських кораблів. Ціль – азимут 30, дальність 6. Взяти на супровід, ціль – знищити. В ході тренування пункти управління вчилися визначати характери цілей та ставити завдання розрахункам.
розрахунки впевнено діяли під час виконання завдань щодо вогневого ураження засобів повітряного нападу. Тренування засвідчило, оборонці Півдня захищають наш повітряний простір надійно. У Кабулі досі залишаються українські громадяни, і вони просять владу їх евакуювати. Майже 30 людей записали відеозвернення до президента Зеленського. Українці тримали у руках свої паспорти та роздруковані синьо-жовті прапори. Кажуть, не змогли потрапити в аеропорт, поки тривала евакуація, тож нині опинилися у небезпечній ситуації. За даними ЗМІ, наразі щонайменше 56 громадян України залишаються в Афганістані. Ізраїль скасовує майже всі епідобмеження, але тільки для ревакцинованих. Вони можуть вільно і без самоізоляції літати за кордон, відвідувати кафе, музеї чи фітнес-центри. Нині в країні набирає обертів кампанія з введення бустерної зони, її отримали вже чверть ізраїльтян. Водночас рівень захворюваності залишається високим, а в лікарнях відкривають нові відділення. Це відео ми вам показували ще на початку квітня. У лікарні Шиба закривають останнє коронавірусне відділення. Але відпочити не вийшло. Це теперішній час медбрат ІДО одягає стерильний костюм, респіратор, захисний екран на обличчя і пише своє ім'я маркером. Упізнати його в такому вбранні неможливо. Усе повернулося. Реанімація вже знову повна, багато важких, підключених до ШВЛ та ЕКМО. Апарата штучна, легеня. Останній шанс врятувати людину із найсильнішим ураженням легень. Больні поступають щоденно, і больні тяжкі. И из-за этого, естественно, страдают и больные не коронавирусные, потому что коллективы, медсестры и врачи должны делить себя на отделение коронавирусные и не коронавирусные. Влада зневірилася вмовляти вакцинуватися і перейшла до політики прямого заохочення це робити. Тепер той, хто отримав 3 дози протикоронавірусної ін'єкції, не матиме жодних обмежень. Задля справедливості до цієї категорії зарахували і тих, хто зробив 2 уколи менше як 5 місяців тому, або тільки-но перехворів на ковід. Головна перевага – вони не повинні дотримуватися карантину після повернення з-за кордону. Тепер ті, кого ми вносимо до списку захищених під час повернення з країн помаранчевої або жовтої зони, не повинні відбувати 2-тижневого карантину, а мають лише ізолюватися на 24 години або надати свіжий негативний тест на вірус. Так звані жовті країни – це ті, де відносно безпечно. Помаранчеві – де рівень захворюваності високий, але не критичний. Україна саме у цьому списку. У червоні країни в'їзд заборонено під загрозою кримінальної відповідальності і великого штрафу. Новина про скасування карантину при поверненні відразу спричинила бум. Онлайн-продажі авіаквитків зросли в 2,5 рази. Також збільшилась і кількість охочих зробити щеплення бустерною дозою. Ми вирішили поширити ревакцинацію на якомога більшу кількість людей. Тепер ось дозволили щепити бустерною зоною підлітків, починаючи з 12 років. Бустер дозволений тим, у кого з моменту другого щеплення пройшло не менше півроку. І вже є перші результати. Рівень захворюваності вдалося, якщо не знизити, то стабілізувати. Вчені називають це епідеміологічним плато. Не збільшується також кількість важкохворих. В Ізраїлі впевнені, ревакцинація – єдиний шлях збити четверту хвилю епідемії. Антон Готлів, Сергій Ауслендер, новини, Близько-Східне бюро телеканалу «Інтер». В Італії стартував найдавніший у світі Венеційський кінофестиваль. Уперше в історії цього кінофоруму за «Золотого лева» змагатиметься стрічка з України. Режисер Валентин Васянович повіз у Венецію фільм «Відблиск». У ньому йдеться про лікаря-добровольця, який після полону намагається пристосуватися до мирного життя. Ще 2 українські фільми позмагаються не в основній програмі, а у конкурсі «Горизонти». Це стрічка режисера Олега Сінцова «Носоріг», кримінальна драма про події 90-х років, а також фільм «Цензорка» Петера Керекеша про дівчину, яка відбуває покарання в одеській колонії. Це спільна робота Словаччини, Чехії та України. Складні умови, в яких знімали фільми, пандемія, вірус, умови безпеки – все це служило стимулом для творчості режисерів. І багато з представлених фільмів – найкращі в доробку режисерів. Це означає, що цьогорічна конкурсна програма буде однією з найсильніших за останні роки. Це поки що все. Оновлений випуск підготуємо на 8-му. Повертайтеся.